Ліляночка буде читати книжечку про... Що? Про що в тебе книжечка, Ліляна? Мед. Про мед. Хто на цій книжечці є? Та мама цього є зайчика, так? Добре. Це хто? Це мед. Це мед, а це хто? Зайчик. Зайчик, так. Бачиш, це вулиця, і це що таке? Мама. Це небо, так? Каже небо. Мама. Зайчик на вулиці, а мама де? Дома. Що мама робить? Апчі. Апчі, мама захворіла. Так, а ось хто тут є? Зайчик, він на вулиці, а це хто? А кон. А кон, коник, так. А ось бачиш, є дерево, небо. І от... кіць. І там далеко киця, так. Киця там є. Няв, киця каже, так. А тут зайчик на вулиці. Кіць. Це є тьотя киця, а це хто? Хто це? Тьотя киця каже няв. А це хто? Хто це такі? А це собачки. І зайчик, і тьотя лисичка, і дівчинка лисичка, і тьотя ведмедик. Що тьотя ведмедик робить? Що вона робить? В неї є телефон. Що вона каже? Алло. Алло. А це хто? Це маленький ведмедик є? Зайчик на вулиці, ось парасольку відкривають, все правильно. Так, а оце, бачиш, тут є білочка і киця. Ось, а ця тьотя киця що робить? Айо. Так, а ось котик що робить? Махає, так махає. Бувай, зайчик. Це зайчик прийшов? Де мед? Туди, де мед, в магазин, так? Тьотя ведмедик дає йому мед. Що вона тримає? Що це? Ложечка, так? Ложечка. Ось. Тьотя дала йому мед. І тепер зайчик на вулиці. І він в ручках тримає що? Мед тримає. А ось ведмедик. Що в нього тут є? Що у ведмедика тут є в кошику? Що там є? Яблучко є. А ось курчатку їде на велосипеді. А ось дивися, білочки, дядя білочка і тьотя білочка. І вони тримають що? Парасольки, так? Парасольки ми відкриваємо, коли йде дощ або сонечко, коли світить. Так. А тут що сталося? О-о, що це сталося? Яблучка що зробили? Бум, впали? О-о, що ведмедик робить? О-о, плаче. А зайчик що робить? О-о, плаче. Угу. А це високий дядя Фламінго. Так? Тут вони пішли на гору, так? На гору. Скажи, куди вони пішли? Буває. На гору, так. А тут що зайчик каже? Бувай, каже ведмедик. А ведмедик що каже? Бувай, махає зайчиком. Зайчик тримає міцно мед, так? А оце хто? Ава. Ава, сова, так. А тут що сталося? О-о, мед упав куди? Що це таке? Вулиця.
у воду. Бульк, так, бульк. Зайчик. А тут є мед. Є, знайшовся мед. Зайчик як робить? Зайчик радіє. Радіє. Це мед. Це мед. І куди зайчик іде? Топ, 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 топ. Угу. А тут що? Додому зайчик їде, до мами. На вулиці є місяць. До мами. До мами. І зірочки, так? Ти вже не хочеш кашку? Давай дочитаємо книжку. А тут хто це йде? Хто це? Мама. Мама. А це? Зайчик. І що він несе там? Мед. Мед. А тут що сталося? Що тут? Мед. Мед. Мама тримає мед. І що мама робить? Зайчик. Сьома є зайчика. Взяла його на ручки, так? Мама любить зайчика? Дебель. Велика мама і великий зайчик. Так, бік, велика. І тут? Це що? Ага. Це місяць, і там у віконечку зайчик і мама.